Привіт, друзі! Зараз я знаходжусь у місті Переяслав і хочу вам дещо показати. Нещодавно я гуляв старою частиною міста, і мене там зацікавила будівля колишньої синагоги, збудованої у 19 столітті. Виявляється, на території цієї синагоги зараз знаходиться швейна фабрика. Раніше на ній працювало 600 чоловік, а зараз – 2 людини. Територія фабрики складається з будівлі синагоги та цеху, збудованого у 1970 році на 4 поверхи. Мені вже попередньо вдалося побувати у будівлі синагоги, там збереглось деяке обладнання, і сьогодні я планую повністю обійти увесь цех і показати вам все зсередини. Тож, поїхали. Зараз я зайшов до під'їзду колишньої синагоги. За радянської окупації інтер'єр вже переробили. Ось типові для 40-х-50-х років перила. В кінці 19 століття населення міста Переяслав на 50% складалося з представників єврейської національності. У місті були розташовані цілі квартали єврейських поселень. До наших днів збереглася єдина будова – синагога. Як культова споруда, вона функціонувала з 1901 по 1926 рік. Синагога була не тільки релігійним центром, а й центром суспільного і культурного життя віруючих євреїв. У 1930-ті роки радянська влада реквізувала це приміщення. І вже за незалежної України єврейська громада Переяслава змогла проводити тут заходи. 1960 року тут почала працювати фабрика художніх виробів, яка діє і донині. Піднявшись на другий поверх, я був вражений тим, що там стояв цілісінький старовинний верстат. Насправді ж, він лише виглядає як старовинний. Ці верстати функціонують тут з 1978 року і до сьогодні. Він може працювати, якщо його скласти. Він не скручений, тільки складений. Там такого, отам, там не безпечно. Ага. Віта. Нічого собі. Тут зберігся інтер'єр другої половини 1900-х. А оригінальний 1901 року, на жаль, втрачено. Кімнати синагоги до сьогодні виконують функцію швейної фабрики. Це є відкрита частина фабрики художніх виробів. Ви можете прийти сюди, придбати готову продукцію чи замовити пошиття. Тепер поглянемо на закриту частину фабрики. Багатоповерховий цех, збудований у 1970-х. Добрий день. Так, добрий день. Мені треба нам на штанок перенести, поняли? Угу. А так як у нас мужчині, у нас самі дівчатки. Тому це так, давайте я тільки речі кудись поставлю свої. Після невеликої розминки з підіймання верстатів, мені вдалося відвідати цехи фабрики художніх виробів. Дуже давно сучасність востаннє відвідувала ці приміщення. Наліпки на робочих місцях, календарі, інструменти, елементи побуту з минулого – все це законсервовані експонати. Машина вишивка, ручна вишивка, там пошиві гладілка і там лабораторія була. Третій поверх був повністю ткацькі станки. Другий поверх був маспошив, мотальна машина, там мотали основи і шпулі намотували. На першому поверсі був розкрійний, прачечня була внизу. Ще в цехах збереглись декоративні настінні малюнки та плакати з часів побудови. Є підніжки. Підніжка відповідає за свої ниточки. Ага. І вона нажимає ногою на підніжку, і шухтина піднімається. І певні нитки, які заправлені в цю шухтину, піднімаються.
і нажимаючи кількість раз і послідовність, можна творити геометричний візерунок різний. Якщо вона нажала, наприклад, по 4 рази нажала, серцевину вони нажимають на одному. Це те саме, повторили, раз повторили, другий повторили, серцевину зробили туди-назад по одному разу і вернулися в симетричному на виворіт. Ага. І вийшло, що створився візерунок. Але вона, якщо їй надати такий візерунок, вона нажала на репс. Один прокинула, щоб якесь цікаве було, потім два, є, що по три рази прокидають, дивіться, тут один, тут два, тут три. З того, що є, створимо, щоб вийшло, що щось трохи відрізнялося, люди ж всі ж хочуть, кожне щось прийде, щось хоче, сама не знає, що хоче. Щоб усі пішли щасливі і улибалися. Цей узор був розроблений у 1970-х роках працівниками та затверджений Укрхудожпромом. Везли на Київ і Київ затверджував. Таке табло було приклеєне, 33 печатки, куча підписів, що вони затвердили і його можна пропускати. Якщо комусь там у голові було не те, сказав, вносьте зміни, бо я така розумна, хочу внести зміни. А було таке часто, так? Що хочете, було, бо всі хотіли, щоб хтось комусь щось дав. А, тобто, виключно через це були зміни, так? Їм було паралельно. Ага. Що вони... Господи. Основними замовниками фабрики художніх виробів були народні хорові колективи. Це ми робили оце такі плахти для колективу. За весь період війни і за період корони 2 роки ні одного колективного замовлення не було. А ми ж колективні замовлення зробити на 10, на 20 чоловік. Ми на національний оркестр робили. Це такий в них був рукав. А це ось, бачите, ми на цього мужчину сорочку робили. Оце на цього чи на цього? Оце це якийсь, типа, щось. Стронгмен. Це тільки початок його, а так його оце в такому стилі він був усі 30 метрів. Він весь такий. Угу. Всі 30 згаком метрів були такі. Це було дуже важко. І це ви на цих же верстатах його робили, так? Так, так, так. І це ж треба, щоб він був суцільний. Я сама з Миколаївської області. У мене мама творча, але була вона в іншому. Вона там вдома вишивала, там малювала квітки, вишивала гладдю, тоді було модно вишивати, потім хрестиком було модно. І я поїхала в Решетилівку. Решетилівка – це ручне декоративне ткацтво, килимарство, і вишивка, і швеї там були. Я поїхала туди, думаю, підучуся. І от я повчилася там 2 роки, і воно мені лягло на душу. І моє. От я 42 роки. Оце в цій роботі я його і все вмію. Від початку до кінця я можу зробити. Придумати, виткати, пошити, покроїти. На жаль, майбутнє фабрики художніх виробів невідоме. Поки що розвивати фабрику ніхто не планує. Можливо, через кілька років ці будівлі хтось викупить та перебудує. Або вони залишаться покинутими. Є ще один, малоймовірний, але все ж мій улюблений варіант. Небайдужі громадяни збережуть надбання фабрики та дадуть йому нове життя. Верстати та техніка вишивки збережуться, і це місце стане одною з атракцій Переяслава та приноситиме місту дохід з унікальної продукції.